самому центрі міста тривають активні ремонтні роботи на вулиці Бетховена. Робітники щодня приводять дорогу до ладу. Про те, які роботи вже виконані, розповів директор департаменту ЖКГ. Розрита дорога, глибокі ями і відсутність тротуарів. Такий вигляд нині має вулиця Бетховена. Перед підрядником поставили нелегкі завдання, адже, незважаючи на те, що дорога не є великою, ремонтні роботи тут масштабні. Зараз підрядник закінчив повністю заміну каналізації і влаштування водопроводу. Це земляні роботи, які дійсно зайняли багато часу, але в той же час ми приступаємо вже до формування дорожнього корита для того, щоб можна було викладати бруківку. За словами Володимира Башлея, найважчі роботи вже позаду. І підрядники активно продовжують готувати вулицю до останнього етапу – вкладання бруківки. Звичайно, все залежить від погодних умов. Наразі ми йдемо з випередженням графіку. Тобто, якщо все буде добре, буде сприятлива погода, то, в принципі, ми роботи закінчимо так, як і планували. А ще й будемо намагатися раніше це зробити. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.